Ще біда в Туреччині, там знову землетрус, поранено понад 2000 людей. Більшість постраждалих – це люди, які вистрибли з балконів, щоб не опинитись під завалами. Епіцентр був на південному сході провінції Малаття. Магнітуда становила 5,3. Серйозних руйнувань попередньо зазнали кілька будівель. Поштовхи відчули ті райони, які постраждали взимку. Нагадаємо, в лютому цього року на південному сході Туреччини і півночі Сирії стались потужні поштовхи. Тоді загинуло майже 60 тисяч людей.